Через смог на півночі Індії закрили 25 тисяч шкіл, а у столиці країни влада Делі оголосила надзвичайний стан. Рівень забруднення повітря у місті у 25 разів перевищує норму. Індійці ходять на роботу в масках, літнім людям і дітям рекомендують залишатися вдома. Багато жителів Делі звертаються до лікарень зі скаргами на подразнення очей, горла і носа. Щільний смог також призвів до десятків дорожніх аварій.